В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Разом зі мною Тетяна Миснікова. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Біля головного управління Національної поліції у Миколаївській області відбувається акція під назвою «Безкарність вбиває». На місці події працює моя колега Валентина Гурова. Вітаю, Вікторія. Ми дійсно знаходимося на вулиці Спаській біля головного управління Національної поліції Миколаївській області. Наразі тут близько 20 громадян. До початку акції вже чергували представники поліції, відділу комунікації. Присутній заступник начальника головного управління Національної поліції Миколаївській області Максим Ахрамєєв. Люди сходяться, наразі приносять квіти, приносять іграшки та кладуть їх до дверей головного управління Національної поліції. Вікторія? Ми продовжуємо слідкувати за подіями, що відбувається зараз біля головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. Нагадаємо, аналогічна акція відбувається по всій Україні. На 2 місяці під вартою залишаться поліцейські, яких підозрюють у вбивстві хлопчика в Переяславі-Хмельницькому. Таке рішення ухвалили сьогодні у Голосіївському суді столиці. Які докази мають прокурори та що говорили підозрювані, дивіться у матеріалі наших колег з UA першого. На лаві підсудних двоє – Іван Приходько та Володимир Петровець. Вони обидва говорять, не стріляли, а прокурори просять арешту на 2 місяці без права внести заставу. Такий запобіжний захід, кажуть, необхідний через тяжкість статті «Умисне вбивство». І для обох поліцейських суддя обирає утримання під вартою на 60 діб. Прокуратура кілька разів змінювала кваліфікацію статті від необережного тяжкого тілесного ушкодження, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, до умисного вбивства. Саме з останньою версією не погоджується захисник підозрюваних, мовляв, ця стаття не відповідає дійсності. Ніякого умислу на вбивство 5-річного хлопчика в жодної особи не було. Це просто не вкладається в голові. Приходько теж має 2 дітей. Петровець має 3 дітей. Розумієте? Ніхто не хотів вбивати того хлопчика, якому було 5 років. Подаватимуть апеляцію, говорить адвокат, а крім його підзахисних, каже, є ще й не встановлені слідством особи, які також могли зробити постріл, яким убито 5-річного Кирила. Про це говорили і прокурори на засіданні, мовляв, мають підозри щодо 3-го учасника подій, втім, на умисність це не впливає. Там житлова забудова, відомо, що там ходять люди, граються маленькі діти. Тому стріляючи, навіть не бачачи цілі людини, це вже є умисність. Прокурор каже, хто саме зробив постріл, слідству невідомо. Втім, відповідатимуть обидва підозрюваних. Не знають, із якої зброї стріляли в дитину, її досі не знайшли. Не проводили експертизу, щоб з'ясувати, чи були поліцейські в стані алкогольного сп'яніння. Вони відмовились від тесту, мають таке право. Свідки вказують на те, що вони були в стані алкогольного сп'яніння, хоча доказів фахових цьому поки що немає. Кого саме ще підозрюють у тій стрільбі, прокурор не говорить. А в Державному бюро розслідувань новинам на першому пообіцяли прокоментувати це згодом. Нагадаємо, 5-річного Кирила поранили у п'ятницю в Переяславі-Хмельницькому. Тоді голова Нацполіції Сергій Князів повідомив, поліцейські на підпитку у вільний від роботи час пристрілювали рушницю і випадково влучили в дитину, яка гралася на дворі. Спершу хлопчика відвезли до місцевої лікарні з діагнозом черепно-мозкова травма, згодом помітили вогнепальне поранення. Дитину прооперували, але кулі так і не знайшли. З Переяслава-Хмельницького хлопчика перевезли до Києва. За життя Кирила медики боролися 3 дні. Він помер учора ввечері. О 7-й ранку жителі села Піщаний Брід перекрили дорогу та перешкоджають руху транспорту біля Піщано-Брідської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів. Протестують проти пониження ступеня навчального закладу. А ехать в Киев и там...
перекривають дорогу три десятки селян. Серед них 52-річна Ольга Багрій прийшла на акцію протесту 6-річною онукою Діаною. У вересні дівчинка має піти до першого класу Піщанобрідської школи. Ми хочемо, щоб школа працювала, тому що це наше село і ми за це дбаємо і переживаємо. Тому що діток у нас дуже багато. Діло в тому, що кожен рік одне й те саме нас закривають і закривають і закривають. Це просто наша дитина йде, а прошлий рік і другі дітки йшли, і ми за них переживали, так само виходили. Я хочу навчити стіжкаль, бо тут добре, і це моя школа. Мітингувальники ходять пішохідним переходом. На дорозі утворився затор. 26-річний Вадим Дар'єнко з дружиною їде з Веселинового до Варварівської лікарні. Смисл, я буду страдати, бо вони перекривають школу. Хай вони йдуть в селищну раду і там перекривають дороги. Ну правильно, ну що зараз ось люди ось їдуть, мені в больницю треба, ось. Ну причому він тут для того, що перекриває дороги. Хай перекриває селищну раду. Ну об'їдемо зараз. Ну я по-любому проїду, я не буду стояти. За правопорядком на дорозі слідкують 4 правоохоронці. Ніяких випадків не було. Швидку пропускаємо, військових пропускаємо, хворих пропускаємо. Все. Піщанобрідській школі 16 років. Тут є класи з 1 до 9. Усього 37 учнів та 9 вчителів. 40-річна Ірина Кісіль 10 років викладає в школі українську мову та літературу, а також зарубіжну. Зниженням ступеню в мене зовсім зменшиться навантаження. Але мене довантажили молодшими класами, дали мені 3 клас. Ну що ж, зарплата знизиться майже в половину. Голова Веселинівської райдержадміністрації Анатолій Філімонов каже, на роботу вчителів пониження ступеня не вплине. Ні один вчитель не буде залишений без уваги. Всім робота є, хто в широкий лан, з директорами вже проведена робота, хто які уроки надасть. Ми не викидаємо нікого. Ми це все пояснюємо, але люди в Піщаноброді не зрозуміли. Понімаєте, їх легше дитину не вдіть, в школу не піти. Учнів реорганізованої школи переведуть до Широколанівської або Ставківської, говорить Анатолій Філімонов. Шикарні школи такі, от ви були заїдете в Широколан, не кожна школа така в місті Миколаєві, як у нас на території Широколанівської сільської ради. Яка школа? Ми на протязі останніх 5 років максимум приділили увагу і опаленню, і заміну вікон на енергозбереження. І всі туалети супер. Ви як зайдете, ви скажете, що ви побували в районі. До Широколанівської школи їхати 6 кілометрів, до Ставківської – 9. Дорога до шкіл в ямах. На Широкий Лан зараз ходить така маршруточка, вона на ладан дихає. Весь час вона ремонтує, і коли ось батьки везуть у садочок, то вони приходять і показують: «Слава Володимирівна, подивіться, пожалуйста, як можна по такій дорозі їхати? Ноги геть сині. Це діти так тримаються за батьків, щоб не впасти». Питання реорганізації школи шляхом пониження ступеня розглянули 4 червня на спільному засіданні постійної комісії райради. Депутати проголосували за винесення питання на сесію районної ради. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Записали? Дане питання виноситься на розгляд сесії. Сесія відбудеться 7 червня о 10:00 у Веселинівській райдержадміністрації. Станом на 17:00 мітингувальники продовжують акцію протесту. Планують перекривати дорогу, доки до них не приїде голова Веселинівської райдержадміністрації Анатолій Філімонов. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаївській школі номер 20 309 школярів склали зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. На виконання завдання відведено 150 хвилин. 9 ранку. Доки двері до пункту тестування не відкрили, учасники перевіряють знання. Серед абітурієнтів – майбутні перекладачі Микита Кучеренко та Агнеса Цуканова. У випускників ДЦП кажуть, їм було складно підійматися сходами. Тут ступеньки... Тут сходинки високі. Навіть здоровій людині дуже важко по ним підійматися, я так думаю. Здесь ступеньки... Тут сходинки, для мене важко переходити по сходах. Якби був пандус, було б набагато легше.
Директорка школи Олена Бакаляр каже, що вони надсилали інформацію до Херсонського регіонального центру про те, що школа не пристосована для дітей з інвалідністю. Каже, що серед перелічених умов, які відповідають критеріям інклюзії, є пандус, який зроблений за батьківські гроші. Нам Херсонський регіональний центр насилає списки таких дітей на кожен предмет, які беруть участь. І там ті умови, які вимагає, у нас ці умови, ви бачили, що у нас є. Пандус є, у нас немає, ще раз повторюю, спеціалізованих туалетів для дітей і немає ліфта для піднімання дітей з такими потребами. Ольга Виноградова, радниця мера, говорить, що той пандус, який є, не відповідає нормам. Поручнів немає. Поручні повинні бути 70 і 90 сантиметрів заввишки. З двох сторін обов'язково. І як ми бачимо, тобто виїжджаючи з пандуса в двері, там маневру для розвороту коляски, щоб відкрити двері, досить такий малий простір. Ну, як ви переконалися, що двері закриті на замок, найголовніше, що мене здивувало. Двері не тільки були закриті на ключ, а й опечатані. Чому на дверях пломба, нам не пояснили. Можна, я думаю? Ну, напевно ж, директор, столик. Так, будь. Тепер ви перевірили, подивилися, я скажу, що у нас немає можливості прийняти таких дітей. В чому страждають діти? Наступне ЗНО відбудеться 6 червня. Тоді учні зможуть перевірити свої знання з біології. Ніна Булах, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Біла Криниця Березноговацького району Миколаївської області розпочався обласний етап дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У змаганнях беруть участь команди «Герої», переможці районних ігор. Всього їх 19 по 8 учасників. Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Обов'язковою умовою для гри є участь в команді дівчат. Деякі навіть очолювали свій рій. Наше гасло! Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі! Стоять твої вірні болгарські сини, шаблями в руках не сторожі! Тетяна Свінтковська з Южноукраїнська. На джурі не вперше. Розповідає, минулоріч претендували на третє місце. У нас невдалим був останній конкурс. Але, незважаючи на це, ми привезли 8 призових грамот за окремі якісь види справ. Саме тому ми дійсно очікуємо не менш таких крутих результатів цьогоріч, і все-таки хочемо виграти, ну, як мінімум, якусь зброю, бо дійсно нашій гімназії, наприклад, це потрібно, бо ми не маємо такої можливості. Зараз ми орендуємо приміщення і взагалі зброю у інших шкіл. Програмою гри передбачено декілька етапів змагань. Це конкурсна програма, фізична підготовка, туристська спортивна підготовка та військово-прикладна. Ну, найбільш цікаво, на мій погляд, як фахівця, насамперед військово-прикладна підготовка. Вона включає в себе швидкісну стрільбу, швидкісна стрільба з пневматичної зброї, особисто командний вид, воєнізована естафета та гра пластун. Суддів буде 30. Третя частина з них – учасники антитерористичної операції, каже головний суддя змагань Володимир Мінаков. До того ж, в день відкриття для школярів спільно 79-ї окремою десантно-штурмовою бригадою та 36-ї окремою бригадою морської піхоти організували виставку воєнної техніки та зброї. Демонструємо дітям нову снайперську гвинтівку вітчизняного виробництва. Демонструємо медичне забезпечення, яке зараз сучасне, і сучасні лікарські засоби, як це все використовується. З собою взяли стрілецьку зброю, також ми з собою взяли БТР-80, ну, основна наша бойова одиниця, на якій ми виконуємо всі завдання. Також ми взяли з собою колективну зброю і частину повітряно-десантної техніки. Валерія Савченко з команди Широківської ОТГ приміряла на себе парашут. Ділиться настроєм перед грою. Звичайно, хочеться здобути призове місце. Там як вийде. Я думаю, я добре проявлю себе на туристських змаганнях. Сергій Біланенко з команди Березнегуватського району «Хлопцю 15». Він цікавиться зброєю і технікою. В подальшому планує пов'язати життя з військовою справою. В принципі, все це ми
бачили на уроках. Ми тепер маємо змогу відчути це все на собі, як доводиться військовослужбовцям на військовій зоні. Організатори обласного етапу гри Департамент освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації за сприяння Миколаївської обласної ради, Миколаївської обласної адміністрації, Миколаївського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді, а також громадських організацій, Товариства сприяння обороні України та Асоціації учасників та інвалідів АТО. Завдячуючи саме цим людям, основною масою, які є військові, ті люди, які пройшли антитерористичну операцію, ми маємо для дітей реальний приклад не лише зі слів, як потрібно охороняти і захищати нашу батьківщину, а й реальні приклади, на яких наше молоде покоління найкраще вчиться. Взагалі, гра військово-патріотичного спрямування має національно-патріотичний характер. Ви бачите, що мова спілкування в нас на території табору обов'язково є українська мова. Ми за нашу національну ідею, ідею України. Змагання «Сокіл Джура» відбуватимуться по 7 червня. Весь цей час учасники гри та тренери команд житимуть у наметовому містечку на території оздоровчої бази імені Башкірова. Команда-переможець обласного фіналу братиме участь у всеукраїнському етапі, що відбуватиметься в Дніпрі в липні 2019-го. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось.